Побачимо, як діти рідної школи Уно Торонто Захід пишуть писанки, вчаться духовні традиції нашого народу і в цей спосіб підготовляються до найбільшого християнського свята. So Ukrainian traditions are very, very old, and even though this is considered an Easter tradition, the writing of pesanke is actually an even older tradition than Christianity itself. Early Ukrainian ancestors believed that the egg is a symbol of life, and that by writing special symbols on the egg, we protect life and we protect the earth. And there is a old saying that if Ukrainians stop writing pesanke, that the world will end because there'll be no prayers protecting it. So this year was very important for us to do this tradition at school, and as you can see, they're enjoying the process very much, and it's a way of giving them agency at a time where they feel that they might not have any. But they do. They have their prayers and they have their meditations on their pesanke for the continuation of life. Дуже різноманітні, є багато-багато символіки на писанок, залежно від області, залежно від району, так само і кольори, значить, різні речі. Мені подобається, там є три символіки, що мені дуже є сильні. Перша – це берегиня. Берегиня бере різні форми. Берегиня, можемо сказати, що вона захищає цілий світ, вона є світ, вона є мать, рідня земля, і вона є дуже старий, ну, дуже старий символ, знаходиться на писанок. Так само є свята трійка, що виглядає як там як гачки, три гачки, що так само є дуже стара символіка, і то є свята трійка. І так само можемо сказати, що верба чи рослини так само є лікують на життя, вони лікують життя. Якщо ми маємо рослини, то показує, що життя буде продовжуватися навіки. То три символики можемо сказати мені, я завжди їх пишу на песенки, то берегиня, свята трійка і рослини якісь, специфічно верба, що є відновлення. І то є такі символики, можемо бачити, дуже часто написано.